Житомир знову втрачає своїх героїв. На щиті повернувся захисник Максим Кулініч. Чоловік народився у Житомирі, навчався у ЗОШ номер 12 та ЗОШ номер 7. Опісля здобув робітничу професію. Працював у приватному бізнесі. Потім вирішив створити свою компанію з поліграфії та виробництва пакувальних матеріалів. У січні 2023 року Максим приєднався до лав Збройних сил України. Захисник героїчно загинув 18 серпня у Запорізькій області під час виконання бойового завдання. Лише через 4 місяці воїн повернувся до рідного міста.